Він достойний, правда? Він достойний слави за те, що ми сьогодні тут сидимо, за те, що ми можемо слухати прекрасне прославлення і бути в ньому учасниками. І мати, мати Слово Боже, яке дає нам життя, яке дає нам надію, яке дає нам майбутнє, друзі. Амінь. Слово Боже дає нам майбутнє. Радий бути сьогодні тут і дякую за запрошення. Для мене завжди честь бути у вас. Дякую за запрошення. Я радий у вас бути навіть і не на служінні, а просто заїхати. Да. А на служіння це особлива честь. Як вже сказали, мене звати Іван. Скоростишева. я пастор-місіонер, який 10 років назад поїхав, Коростишив. З нуля ми починали церкву відкривати, і знаєте, трошки я щось буду сьогодні торкатися цього, але коли я був молодий, енергійний, багато в мені було віри, багато в мені було сили, і я думав по одному. Коли ти живеш християнським, справжнім, друзі, життям, християнським, не фальшивим християнським життям, ти стикаєшся з трудностями. Проти тебе восстають. Тобі ставлять підножки, тобі ставлять перепони, і приходиться десь вибирати, чи я Божий, чи я іду далі. Приходиться вибирати. Чи я поступаю по Божому, так, як пише Писання, так як пише Христос, нам заповідає, чи я йду так, як я розумію. І сьогодні маю честь ділитися словом на тему, як встояти під тиском. Як встояти під тиском? Знаєте, багато тиску в нас було і до війни, правда? Багато тиску стикаються люди, які відкривають служіння, маса тиску. Молода сім'я, яка починає своє життя разом. Вона стикається з великим давкою, да, давленєм. Вона стикається на роботі з давленім. А коли починається війна, у нас починаються нові виклики. І для християн, друзі, так само це виклики. Ми переживаємо турботи. Знаєте, вони завжди були ці турботи. Вони завжди були, і Христос. Ми, ми знаємо, оцей тиждень, да, говорять в народі страсний або темний тиждень, деякі конфесії говорять. Тобто роздуми про жертву Христа. Це таке було давлення, це такий був тиск, що навіть кров з Ісуса йшла з потом. Це великі були переживання. І інколи ми думаємо, що прийшовши до Христа, у нас буде тільки посмішка. Правда, посмішки буде багато. Але це не значить, що у нас не буде тиску. І я хотів би сьогодні нам говорити. Я думаю, що ми будемо десь відкликатися. Якщо вам, якщо вам щось, скажімо так, торкається вас, ви можете махнути. Я буду розуміти, що я в темі. Я в темі, добре? Наприклад, наприклад, ці давлення, вони можуть бути. Наприклад, у нас одна сестра в церкві їй сказали: просто за три дня треба виїхати з квартири. І вона говорить: я майже посивіла. Як це з трьома дітьми десь переїхати? Таке може бути. Сьогодні давлення, мобілізація, наприклад. Всі не знають, як поступати, чи так, чи так. Ми сьогодні, Я постараюся сьогодні, наскільки Бог мені дозволить говорити. І так, ми відкриємо Слово Боже, Псалом 55.23. Але деякі Біблії Біблії 54.23. І так, сучасний переклад. Псалом, Псалом 55.23. Сучасний переклад. Турконяк чи синодальний? Здається, 55. І так читаємо. Я би дуже хотів, щоб ми слідкували самі в своїй Біблії, щоб потім не казали, що там щось напутали. А в свої читайте, ніхто вас не обманить. І так, 23. Поклади на Господа свої турботи, і він буде опікуватися тобою. Інше в новому заповіті говориться, він буде про тебе дбати. Таке слово українське дбати. Він повік, не допустить, аби праведник захитався. Знаєте, як я вже сказав, що коли давлення приходять, коли приходять якісь спокуси, випробування, ми з вами маємо розуміти, хто ми є, друзі. Ми маємо розуміти, хто ми з вами є. Ми діти Бога. Амінь. Ми діти, ми, ми учні Христа. Тому ми маємо розуміти і чоловіки, і жінки, і навіть діти, ми маємо розуміти це. Ми не можемо бути віруючими тільки коли нам вигодно. Ми не можемо бути християнами тільки коли нам це до вподоби. Я знаю, це у вас такого немає. І перший пункт, який я хочу говорити. Це поклади на Господа свої турботи. Тобто, як вийти або як встояти під тиском, або як, або як вийти з цього пораження, коли ми е, переживаємо? Знаєте, е, нема маленьких проблем. От коли людина десь переживає в якихось маленьких переживаннях, і ми думаємо, о, в мене такі великі переживання. А людина більше, коли. Їй увірено більше, чи це якийсь великий бізнес, чи це якась велика відповідальність, і він думає, ого, щоб вони знали мої проблеми, то їхні проблеми просто це не проблеми. Вони думають, що це взагалі не проблема. І так важливо, друзі, так важливо. Навчитися покласти на Господа свої турботи. Знаєте, я хотів би сказати таку думку. Це не значить покласти на Господа, як я раніше розумів. Я розумів, що покласти на Господа це просто опа, у мене є ситуація. Я, значить, на Господа спихнув, хай розбирається. А я собі йду далі. Але тут не написано віддай і забудь. Тут сказано поклади. І я згадав. У нас, я сам родом із Закарпаття, і е, у нас колись був кінь. І от коли ми йшли, а там, ви знаєте, рівного мало. На Закарпатті мало рівного рівнини. Там завжди або вверх, або вниз. Там прямо майже нема. І коли ми йшли на гору, наприклад, магазини внизу, а моя бабушка жила десь, можливо, 5, може, кілометр уверх на гору. І коли ти знизу стоїш, і ночу світить світло в неї на вулиці лампочка, і ти думаєш, це зірка чи, чи, чи біля будинку. І, ти, і ну, коли ми були малі, нормально, коли я приїжджав у гості, я думаю, і це мені туди пертись? Це ж так тяжко, це ж так далеко. Але, а знаєте, коли був кінь, ти просто брав свої віші і клав на нього. І не Вдарив його, щоб він побіг, ти йдеш разом з ним. Друзі, я так розумію, що поход або покласти на Господа свої трудності, заботи це говориться про те, що ти не кидаєш свою відповідальність. Послухайте, ти не кидаєш відповідальність, о, хай Господь розбирається! Як буде, так буде! Ні, це ти просто цей вес, який е, на тебе давить, ти просто на Господа перекладаєш і йдеш поруч. Ти знаєш, що хтось за тебе несе цю відповідальність це Христос. Ти йдеш поруч, ти вирішуєш питання, ти якось стараєшся вирулити ситуацію, але е, тобі вже легше думати. Знаєте, коли давлення на нас якось в очах темно, правда? Старші люди знають, коли піднімається давлення, трошки і в очах темно. А є ситуації, які на нас давлять. І це також від цього також інколи памрочиться в голові. Знаєте, у мене була така ситуація, років 10 назад, можливо, і так сталося, що мої батьки розвелися, і, ну, скажімо так, погано розвелися. Вороги, на жаль, до цього часу. І е, ми росли з мамою, але батько стався на Закарпатті. Ми виїхали в Одеську область, потім я попав у Київ. І е, мій батько залишився своїми владіннями сам. І так сталося, що він почав випивати. Правда, одна із причин того, що розвелися, бо він випивав. І е, Він просто пропив в туристичній зоні. Друзі, озеро Синевір, хто був, прямо над ним участок землі. І він просто його пропив, ну, не знаю, чи можна казати у вас трансляції, 30 соток за 700 доларів. Бізнесмена Бога. І, але ж коли людина в залежності, їй, ну, в неї цінність зовсім друга. І коли ми це дізналися, я, я зразу знайшов, кому він продав. Ми приїхали і почав говорити, оказалося це мій двоюродний брат, його племінник. І я йому говорю, давай я тобі віддам гроші, а ти давай поверни мені. Ну це ж моє по спадщині мало би бути. І він так пам'ятаю, таким гонором сказав, що ти мені тут розказуєш, нащо мені твої гроші, це моє, і все, іди гуляй. Я пам'ятаю, це таке було давлення, а моя мама з другої сторони, вона казала: ми його засудимо. А я християнин. І це мої батьки, ви уявляєте? Я люблю і одного, і другого. І я хочу мирно це все. А вони між собою конфронтація і все. І ви знаєте, я пам'ятаю, ми з дружиною прийшли там до одної, до тітки рідної, маминої сестри. І ми стали на коліна, так молилися, друзі, це така була гаряча молитва. І ми сказали, Боже, ми не це. ми не хочемо в цьому участвувати. Поможи нам якось. Ну, якось нам поможи. Ми не знали, що робити. Він нас прямим текстом, вибачте, сказав, куди нам йти. Він прямим текстом. Ми пережили тоді так. Я... Це був один із досвідів, моє сильне-сильне потрясення. І це був один досвід, як покласти на Господа свою ношу. І ми помолилися, і ми більше не знали, що робити. І ми на ранок, він мені дзвонить говорить, давай зустрінемося. Це було ввечері, ми з ним мали цю дискусію, не дуже приємно. І він дзвонить на ранок каже: приходь, давай зустрінемося десь на мосту якомусь. Це просто якась дорога. І ми зустрілися і говорить: ти знаєш, я так подумав: забирай свою землю, давай мені 700 доларів. І я так подумав, ого, Боже, це ти? Це невіруюча людина. Це людина, яка вчора мені грубила. Це людина, яка вчора мене відкидала. А що з ним сталося? Я до цього дня думаю, що з ним відбулося за ніч, що на ранок він вже зовсім поміняв свою думку. Я вірю це Господь. І я хочу сказати, давайте прославимо Господа. Я хочу сказати, що як тільки ти дійсно довіришся Господу, як ти покладеш на нього свою тяжбу, друзі, тяжбу, вона може бути у різного своя вага. Хтось з штанги можна присісти 30 кілограм, а хтось 100 мало. У кожного своя вага. Ми не можемо судити, що там твоя вага? Для нього його вага важка. І Христос візьме, якщо ми передамо, дамо Йому нести, Він прийме. Тому хай Бог благословить. Але на цьому історія не закінчилась. Так вийшло, що я не із багатої сім'ї. І мені прийшлось думати тепер, а де взяти гроші? Ну, а... Тут я обрадувався, а потім, коли ми зійшлися, а я потім думав, а де взять гроші? Я взагалі мені вилетіло з голови. Я, потім, я а їх треба було йти до вечора. В общем, я почав до родичів всіх, до, до батьків, до, до всіх, кого міг, до двоюрідних, до троюрідних, почав питати, а вони говорять, нема, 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 нема. От завтра будуть, післязавтра будуть. Ну сьогодні, от так, знаєте, як всі зговорились. Сьогодні нема. А я завтра маю вже уїжджати і мені треба сьогодні це питання вирішити після обіду. І ви знаєте, я приходжу до одної е, моєї тітки, у мене їх багато. У мене у мами, у сім'ї це 11 дітей, тому там є родичів трошки. Я до одної тітки, яка має ресторан, е, я підійшов кажу: виручайте. А вона говорить. Де ти був раніше, я вчора все розплатилася, от пару днів почекай, без проблем. От. А там таке, що і там і банкоматів немає, це ж гори. Е, нічого немає, треба десь їхати, в район. В общем, це ціла процедура. І ви знаєте, е, тітка говорить, зараз ми щось знайдемо. І вона дзвонить другої тітці і каже: слухай, давай швидко ну, мені 700 доларів. А та, А та знаходиться за кордоном. Каже, ти шутиш зі мною? Я взагалі не в Україні, як я можу тобі допомогти? І все, і я пам'ятаю, і це знову відчуття цього веса, він знову на мене напав. Він знову почав на мене давити. І я думаю, так, зараз просто було чудо за ніч, а тепер. Пиши пропало. І ви знаєте, я пам'ятаю в ліс, ви знаєте, там є ліси, там всюди лісу. Я виходжу на такий горбік. В ліс помолиться і просто кричу, Боже, ну я не знаю, що робити. Мені не ні вілічне, я не знаю, як вирішити цю ситуацію. Поможи мені. І я щось буквально 5 минут молюся, кричить, моя тітка, мене згори зве, йди сюди. Я швидко сказав амінь. І побіг назад. І от приходжу, я вона каже, слухай, ти не повіриш, що зараз було. А я так думаю, я взагалі якраз і повірю, розказуй. Я то в состоянні прийняти вірою. Вона говорить: пам'ятаєш, я дзвонила сестрі, що в неї е, 700 доларів треба взяти, а вона взяла нема. Я кажу, ну, звісно, пам'ятаю. Слухай. Вона через пару минут перед званює і каже: Ти помниш, я тобі рівно пів року назад дала 700 доларів на сохранення. І вона каже, я забулася точно, вона відкриває там свій, де вона їх держала, каже, десь рівно 700. Я кажу, я вірю. Я вірю. Друзі, для когось, може, мільйон доларів для вас вес. На мене тоді було 700 доларів. Це такий був вес, тому що це діло не в грошах було, діло в самої ситуації. І я так прославив Бога. Я вирішив це питання, ми з братом розійшлися, обнімаючись, двоюрідним. І, ми, і я до сих пор хожу і славлю Бога. Тому я хочу сьогодні сказати, коли у тебе трудність, коли тобі тяжко, коли ти не знаєш, вже, що робить, коли на тебе давлять борги, коли на тебе за тобою бігають значить, люди в якоїсь е -е, непонятної зеленої формі. Непонятно, є, понятно, є непонятно. Я хочу, щоб ти мав мудрість. Я хочу, щоб ти мав віру. Я хочу, щоб ти мав для себе рішення, друзі. Я хочу, щоб ти мав для себе розуміння, що Господь близько. Господь близько біля тебе. Ти можеш просто йому довіритися. Ти можеш просто покласти на нього цю турботу. І я вірю, Він благословить. Давайте прославимо Господа, якщо ви зі мною згідні. Слава Богу. І так, перше, перше, це. Як стояти під цим тиском, або як вийти, коли вже цей тиск тебе розвалює, це поклади на Господа свої турботи або свої проблеми, але не забудь за них. Не забудь за них, іди поруч. Просто цей вес із себе переклади. І Господь поможе тобі вирішувати, Господь поможе тобі йти далі, Господь поможе тобі до того часу, коли ти зупинишся, подивишся назад і прославиш Господа, який Бог у тебе сильний. Тому це буде, якщо ти дійсно будеш вірувати і передавати Господу, надіятися на нього. Друге, Друге що я хочу сказати сьогодні, 1 Петра 5,6, ми зачитаємо. 1 Петра 5-6. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас підняв свого часу. Друге, як вийти із встояти да, під тиском, це покоритися Богу, друзі. Це покоритися під міцну руку Божу. Знаєте, підкорити це означає, що ми довіряємо йому свій шлях. Ми довіряємо йому свій шлях. Я хотів би, щоб ми всі зрозуміли, що Християнин довіряється Богу, навіть коли він щось не розуміє. Навіть коли він не знає, як правильно поступити, але він довіряється Богу і йти, і він приймає цей шлях, бо довіряється Богу. Як я вже сказав про мобілізацію, я хочу сказати, друзі, якщо ти бачиш, що тебе призивають, можливо, йди. Якщо ти бачиш, що Господь тебе веде, іди. Один брат пішов, пастор, він пішов, його мобілізували, він, він пішов, і, і його церква зве назад. Каже: Ти ж прийди. А він говорить: ви знаєте, я коли там проповідую, мене всі слухають, а в церкві може інколи сплять. І Він каже, я там, я бачу, що Бог мене послав. Я довіряюся Богу. Можливо, і тут серед нас є люди, і там треба служити, і там треба проповідувати Євангеліє, і там треба нести благозвістку. звістку. Покорися Господу, прийми, не треба впадати в паніку, не треба якісь робити, знаєте, такі маніпуляції, що не на межі з гріхом, а конкретно гріх. Це означає довірятися Богу. Бо коли ти починаєш. Свої підключати зв'язі. Коли ти починаєш підключати свій розум благословений, є вероятність, що ти виключаєш контакт з Богом. Я не кажу, що так є. Я кажу, що можливо так буде. І я не проти того, щоб йшли служити. Я взагалі не проти, я навіть більше за чим проти. А, і знаєте, якщо ми вже довіряємося Господу, то ми маємо довіритися йому, що Він поведе. Отут випробовується наша віра. Ви замітили, як по новому ми Писання розуміємо, правда? Коли Старий Запит про війну говорить, ми так розуміємо. Коли говориться про переживання, ми так розуміємо. Ми так розуміємо, коли говориться про перемогу, о як ми розуміємо. По-новому розуміємо. Тому що я вірю, друзі, що християни вони мають сьогодні на цей день, на сьогодення, скажімо так, таку, таке Шанс або можливість дійсно бути удосконаленими у вірі, я так скажу. Удосконаленими у вірі. Тому що як, як виховувати дитину, поки ти не довіриш їй щось зробити, правда? Ти мусиш казати зроби зроби те, зроби те, зроби те, І так, людина, дитина щось по, о, не получилося в неї, вона знову пробує: о, вийшлося! І він вже на ступеньку вищий. І так, в нас є сьогодні вимушена можливість рости духовно. У нас є сьогодні вимушена можливість розвиватися у відносинах з Ісусом. У відносинах з Духом Святим, у відносинах е через Слово Боже. У нас є можливість. Бо саме це, я вірю, хоче від нас Бог. І так, як я вже сказав, покоритися Богу, друзі, покоритися Богу, це означає, що я, може, Боже, щось не розумію. Я навіть, послухайте, я навіть, може, з тобою і не згодний. Але раз ти так ведеш, я йду. Але я йду з вірою, немало не сумніваюсь. Я йду з вірою, не сумніваюсь, бо я прийняв, що це Божа воля. Я прийняв, що це Божа дорога. Знаєте, коли я переїхав у, у Коростишів, я... мені Бог дав відкриття всередині, там буде церква. І коли я почав по Коростишів, у три неділі ходити, я ніде не знайшов ні роботи, я ніде не знайшов а, ні житла, ніде все забито. Мене там люди приютили деякі, і потім, коли я перевіз сім'ю, я тільки по телефону договорився, що я. Буду на квартирі жити. І от я переїхав дружину, і жінку, жінку і дитя перевіз, і ми зайшли в якийсь будинок нам дали, а це оказалося не в Коростишеві. Це оказалося за 5 кілометрів від Коростишева. Ну, Мені це дуже не подобалось. Я ж хотів у городі, а це якесь село. І так сталося. що я пішов вже в тому селі, Стрижівка називається, я в ньому почав шукати квартиру. Вже квартиру знайшов, якби, би, а ж, роботу. І я роботу знаходжу буквально на другий день. І знаєте, я попадаю на фірму, де обробляє камінь, граніт. І ця фірма не сама успішна була і є, можливо, на цей час, бо я там уже не працюю, на, на цьому місці. Не сама успішна. Але коли я сказав, Візьміть мене на роботу, він говорить, що ти вмієш. Я кажу, знаєте, я взагалі нічого не вмію. І цей начальник говорить: ну, а ти на, ну, ну, а ти, дай свій номер телефона, ми тобі позвонимо, бо в нас люди випивають, і ми їх виганяємо з роботи, а ти не п'єш. Кажу, я ні, я віруючий. Ти віруючий, завтра виходь щось придумаємо. І буквально я там попрацював, попрацював я там 5 років, слава Богу. Але на цьому до чого я веду? Я не розумів, Боже, а що я тут роблю? Я ж Кростишеві маю робити. І знаєте, перші мої члени церкви почалися саме з цієї стрижівки. І цей хазяїн, начальник на роботі, він якось так договорився, по-другому не скажу. Він якось так договорився, що мені виділили землю під будівництво. І поміг мені почати будівництво. І я так думаю, ого, Боже, а я ще був проти. І, і буквально, ви розумієте, коли ти довіряєшся Богу, ти не можеш зрозуміти його шлях. Ти можеш скандалити з Богом, ти можеш сваритися, ти можеш е, показувати своє недовольне ліцо, знаєте, куди Бог тебе веде. А може, ти приймеш, бо Бог хоче для тебе благо. А знаєте, коли це можна зрозуміти? Тільки тоді, коли ти вже пройшов цей шлях. Бо ти зразу думаєш, ого, що за джунглі? А коли ти пройшов, і дійсно цей шлях був для мене превосходній. Цей шлях дійсно був для мене благословенням. Тому, дорогий друг, брат, сестра, я хочу тобі сказати, що ти сьогодні проходиш, що ти сьогодні переживаєш, можливо, це Божий шлях. То тобі треба знайти, чи це Божа воля, чи це не Божа воля. Тобі треба просто зрозуміти, і якщо ти зрозумієш, що це Божа воля, покорися і довірся Господу. Покорися і довірся Господу, яка б у тебе сьогодні ситуація не була, які б у тебе сьогодні трудності не були, які б ти сьогодні страхи не переживав, чи якісь великі такі турбулентності віри, довірся Господу. Скажи, Боже, я в твоїх руках. І як ти поведеш, так і буде, не дивлячись ні на що. Друзі, це, я вірю так, що ми, як християни, мали би так поступати. Але є, ми читаємо далі з вірша, тут же, 1 Петра 5,7. 5,7. 5-7. Покладіть на нього. Да, ми, ми дублюємо цей. Покладіть на нього всі турботи, бо він дбає про вас. Далі, що написано, будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і речить, мов лев, шукаючи, кого би поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. Мені подобається чисто по-українськи, що не тільки мені тяжко. Переживають по всьому світу, брати, такі самі трудності. Так легше зразу стає. І ще на Бога не переклав, а вже легше. А представте, що як на Бога перекладемо. А, а Бог всякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави. Нехай тих, хто трохи постраждав, поновить. Бог поновить тих, хто постраждав. А, нехай твердо поставить, а, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить йому слава і влада на віки віків. І разом скажем Амінь. Тому. А, Дві думки я хочу сказати з приводу цього тексту, який ми прочитали. Диявол ходить і шукає, кого би поглинути. Послухай, коли ти заглубляєшся в свою, свої переживання, коли ти заглубляєшся в свою проблему, ти, ти стаєш поглинутий проблемою, а значить, диявол домігся. Значить, диявол домігся, він тебе поглинув. І мене, коли ми йому здаємося. Але це не угодно Богу. Ми маємо з вами, друзі, ми маємо з вами протестати йому твердою вірою. Ви знаєте, є люди, ем, як я вже сказав, у вас точно немає таких, але я зустрічав, що коли людина повністю у проблемі, вона не хоче ні з ким ні говорити. Вона не хоче ні з ким йти на контакт, вона всіх обвинувачує, вона себе обвинувачує, вона інших обвинувачує, всі в неї погані, закони погані, всі-всі вокруг погані. І знаєте, що саме цікаве? і вона не хороша, ця людина каже собі, і я не хороша. Тобто людина повністю з пораженим духом. Тому нам важливо, друзі, зрозуміти, в якому ми стані знаходимося. Тому що я знаю, друзі, я знаю, коли ми спілкуємося з братами і сестрами, нам легше, правда? Коли ми спіл... приходимо в церкву, нам легше, коли ми приходимо на домашню групу чи на спілкування з віручими, легше, але ти вертаєшся додому до чого? До того ж самого, до той самої проблеми. І вона тебе, можливо, і знову починає давити. Так ось я хотів би сказати нам другу думку, да, перша це небудь поглинутий. І друга думка, думка така, що протистань твердою вірою. Оце все, що ми сьогодні прочитали, покласти на Господа, покоритися Господу. Скажи, Бог, я довіряю тобі. Я довіряю Тобі. Я не знаю, що буде. Я не знаю, як далі бути, але я довіряю тобі. Ви знаєте, дивлюсь на молодь і згадав, згадав, як я в школі, я був дуже худий, можливо, я вже розказував, тут не знаю. Я був дуже худий, ще худіший, ніж зараз. І це було таке давлення на мене, друзі. Я був підліткому віці, мені було 16 років. Ну, отако, як палець. Отако, Як палець поставити, ви б мене не побачили. Тільки вуха торчать. І, і я такий був худий, мені, я, мені було стидно з одноліками спілкуватися. Отак От я собі накрутив, що я якийсь немощний, що я якийсь недостойний. І це був такий на мене груз, що я не хотів ні в школу ходити, і, знаєте, інколи місця мій жити. От таке собі надумав. Зараз сміюся. А тоді така була проблема. І я хочу сказати, друзі, молодіж, ви на цьому місці. Послухайте, ви прекрасні. Ви прекрасні. І тонкі, і пишні. І маленькі, і високі, ви прекрасні, тому Бог, Бог устраює нас як сад. Тому скажи собі всередині, тихенько, я класний. Просто тихенько, щоб ніхто не бачив, бо це не скромно. Я класний. Хай Бог благословить. Друзі, висновки вже хочу підвести нас до висновків. Деякі поради хочу нам дати. Якщо я маю таку честь сьогодні щось радити, то я би хотів порадити. Коли тобі тяжко, молись. Послухай, це не банальні слова. Це не щось таке банальне, яке служителя з кафедри говорить, молись, коли тобі тяжко, молись по справжньому. Не треба, а хтось за мене там помолиться, хтось. Ти лічно, стань на коліна чи закрийся в своїй кімнаті і возопі, да? говори до Господа, кричи до нього, Бог, виручай! Бог, я в халепі, в мене поражений дух, я не хочу так жити. Бог мене давить, я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що буде завтра. Боже, поможи! Звернись до нього. Друга порада. Буває так, що тяжко молитися. Буває у вас таке? Можете чесно підняти руку, коли тяжко молитися. У мене буває таке, що ком в горлі і ти не знаєш. Друзі, друга порада. Коли тяжко молитися, розкажи братам і сестрам про проблему. Ні. жінки, знаєте, жінкам легше, а чоловіки ж должен держать марку. Я сам все порішаю, я сам все вирулю. я сам все зроблю. Не зробиш, якщо в тебе буде поражений дух. Не зробиш, а за тобою сім'я. А за тобою, можливо, якась компанія, а за тобою служіння, а за тобою відповідальність. Поділися. Поділися з братом, брат з братом, поділися, слухайте, браття, таку маю проблему. Молився вже довгий час, а зараз і не можу молитися. Поділися по-справжньому. І просто розкажи. А другим хочу сказати, якщо до вас хтось ділиться, вислухайте. Може, для вас це сад, садик, його проблеми. Вислухайте. Будьте братом дійсно і сестрою, вислухайте. Знаєте, в мене була ситуація не так давно. Ми з дружиною буквально втратили роботи, нам робота куча грошей должна. і а в нас які рахунки треба було поплатити. І знаєте, що коли ти з роботи злітаєш, то рахунки як на зло, йдуть далі. Вони наматують. Вони не кажуть, ну окей, ти потеряв роботу, ми зупинимося. Ні, вони накручують. І ми попали в такий в таку трошки депресивний стан. Е і молилися, і як я вже сказав, тяжко молитися. Набираю одного брата і кажу: слухай, брате, в мене проблема. Я тобі скидаю номер карточки. Якщо ти маєш можливість, я наголосив. Якщо ти маєш можливість, можеш мене благословити. Це, для мене, це, це перший случай в житті, коли я так. Я ніколи не люблю просити, друзі. Я страшно не люблю просити. Я краще буду вмирати з голоду, я буду краще вмирати, не знаю, недостатка, але я просити не люблю, так я вихований. Така гордость. І от я кажу йому, слухай, можеш? І кажу, зичи, я не буду, бо я не знаю, як я буду віддавати. І він говорить, не то, що я можу, я хочу. Я молився, і Бог сказав мені Тебе благословити. І Він скидає мені на карточку, друзі, там ціла зарплата. І я тоді подумав, ого, нічого собі сила Христової церкви. Нічого собі сила. Я не говорю сьогодні нам, що ми повинні йти і просити у когось гроші. Ні. Я говорю, коли ти вже молився, а потім я говорю, коли ти не можеш вже молитися, тоді поділися проблемою. Можливо, тобі не допоможуть, але вони тебе вислухають, можливо, щось порадять. Тому хай Бог благословить нас бути здоровими, друзі, і тут, і тут. І отут. І третє, дякую Господу за те, що вже є у тебе сьогодні. О, як ти забуваєш про це, і я, коли в нас погано все правда? Як ми забуваємо, коли на нас давлення якесь. Ми забуваємо, що в нас прекрасна сім'я. Ми забуваємо, що у нас прекрасне якесь можливо, житло. У нас є друзі якісь, у нас є церква, у нас є пастор, у нас є діякон, ми забуваємо, ми починаємо бути в проблемі і казати, Боже, як мені тяжко. А переведи трошки погляд. Я би хотів, щоб ви зараз подивилися наліво-направо на свого сусіда. Прекрасний біля тебе, брат і сестра. Прекрасний, вже можеш дякувати Господу. Прекрасний. Посміхається. Прекрасний. В тебе вже багато є. Дякую Господу в молитвах. Дякую Господу за те, що маєш. Я би хотів, щоб ми зараз могли встати. і